Сусідські війни. На чиєму боці правда? Двоє пенсіонерів у селі Туринка, що на Львівщині, уже роками не можуть порозумітися із своїми сусідами за кусок землі. Люди кажуть, не мають доступу до свого будинку, бо сусіди привласнили собі землю аж попри їхнє помешкання. Натомість ті все заперечують. Шукали правду у цій суперечці наші журналісти. Ось ця травинка теж сусідська. Проросла аж до хати. Скаржаться пенсіонери. Зі своїми сусідами Володимир та Олександра живуть, мов кіт з собакою. І побитий, і тут кулі, і низ перебитий, і все, і ніхто нічого не той. То серце болить, я говорю. То навіть з того можна заслабнути. Так жінка розповідала, як її чоловікові дісталося на горіхи від сусідів. Пенсіонери зверталися вже куди тільки можна, аби відвоювати свою територію біля будинку. Однак поки що безрезультатно. Чоловік та жінка представили цілу купу документів з позовами до суду, а їх було понад два десятка. Це строять. Вони фактично повинні їм було сказати, не будуйте нічого, поки не буде то вирішено все. А ось це – та земля, через яку деруться. І тут справа зайшла навіть про сантиметри. Подивіться, як того сковернути, і що, і ще повідає, що ще далі налог. Дивіться, де йде випуск, і, ну, а ще метр має бути від стіни, і дерева, і то що. А метр добре, має дати нам від його загорожі, то його загорожі, і туалет, і тут кава наша літня хата, і ми маємо нюхати туалет. Та сусіди пояснюють, це їхня територія, і мають на цю ділянку всі документи. Мало того, що колись, давно батьки дозволили сусідам побудувати на своїй межі хату, так тепер Володимир та Олександра хочуть ще від них відібрати їхні метри землі. Люди кажуть, руку на пенсіонерів не піднімали. Навпаки, це вони постійно їх переслідують. Вони постійно нападають, як не тут нападає, тут на маму, знаєш, постійно. Ага. Так, ваше, поки його батьки. Я маю претензії мати до нього, ні він так. До мене, що він тут. Халабуди всякі ту понабудовувати. Так ви так поставили хату неправильно, мій батько так дозволив, бо їм ще не влізала та хата. Ну, будь ласка, годіть чи просіть, а вона відразу до сільради, до району, до суду. І що, і суд що рішив? Я маю приватизовано все, все. І то перше, що є моє, я не маю нічого. А тим часом інші мешканці села і своє слово сказали. Вони аж ніяк не виправдовують пенсіонерів Володимира та Олександру. А ви маєте священка, ви б встидали ніньке свято, ви людей привели? Ви б встидали. Приїхали, і від нас те саме, ой, наші підуть за стодол подивля, ви вже до стодоли риєте. Ба більше, люди кажуть, пенсіонери не дають худобу вигнати в поле, ставлять перепони біля свого паркану. Чому ви не стоїте? І скрізь. Я не маю, вони приїхали. О, стоїте, о, маєте, бо ви приїхали, то вони нині, та мені не накидають, ні сніточок, нема ні нічого. Що, твій такий велебний пліт, а то ще ліпший, ніхто не ставить. Най собі буде, як люди на собі хоче, розумієш? Це дивись. Що має кроме їх не працювати? А що то таке дуже є? Люди кажуть, пенсіонери ні з ким не можуть жити мирно. Сам сільський голова Туринки розповідає, ворожнеча Володимира та Олександри з сусідами за землю – це абсурд. Ну які там можуть порушення? Я казав, хлопці, біди подивіться на своє посидіння, а тоді заглядай через паркан. Сусіди скандальних пенсіонерів кажуть, вони були готові поступитися, якби ті поводили себе стриманіше. Та тепер зареклися, не віддадуть сантиметра своєї землі, навіть якщо ті й проситимуть. Івана Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут.